Заборонити зовнішню рекламу в історичній частині Коломиї. З такою ініціативою виступив коломиянин Андрій Заровінський, який створив електронну петицію на сайті Коломийської міської ради. Вона набрала понад 200 голосів містян. І у ратуші вже взялися до розробки правил розміщення реклами у середмісті. Середмістя Коломиї переповнене зовнішньою рекламою – від масштабних бігбордів до невеличких листівок. Та засилля реклами саме в історичному ареалі Коломиї псує її туристичну і архітектурну привабливість. У цьому впевнені більш як 200 коломиян, які підтримали відповідну петицію про заборону зовнішньої реклами у середмісті. Залежно, як ця реклама, чи вона відповідає нашій архітектурі, нашим стандартам міста. Якщо вона відповідає, то я абсолютно не маю нічого проти. Я думаю, що не потрібно. Іменно в самому центрі міста не потрібно. Моя думка, що нехай буде. В центрі ще реклама потрібна, але вона потрібна, щоб вона прикрашала місто. Тоді вона доречна, художня, гарно виконана. Ну, щоб це було сумісно з такими будинками. Підтримав відповідну петицію і міський голова Коломиї Ігор Слюзар. Я буду виходити з пропозицією в історичній частині міста зняти всі бікборди уже не гай. Тепер над проєктом рішення, який подадуть на розгляд місцевих депутатів, працюють фахівці відділу архітектури та містобудування. Основна теза цього документу – заборона всіх білбордів та сітілайтів у середмісті Коломиї, розповідає заступник міського голови Олег Дячук. Після закінчення терміну дії договорів, на який відповідним фізичним особам підприємця надані дозвола на встановлення цих рекламних носіїв, вони дозвола не будуть продовжуватися, а рекламу носії будуть зобов'язані вони демонтувати. Що ж до вивісок магазинів, у центрі вже більш як 2 роки діють встановлені правила, розповідає Ігор Слюзар. Вже чимало свідомих підприємців замінили габаритні та надто яскраві вивіски на лаконічні та стримані. Однак цей процес ще триває. Ми потихеньку працюємо, ми кожен місяць обов'язково знімаємо показову якусь саму, хто перемагає в найгіршому конкурс найгіршої вивіски, то ми знімаємо. Кожен проєкт нової вивіски тепер у середмісті узгоджують відділ архітектури та містобудування, розповідає Олег Дячук. Там контролюють, аби підприємці не порушували основні правила. Це стосується і кольору фасадів. Приміщення має там умовно до 100 квадратів. От собою площі, то ця вивіска, ці букви повинні бути пропорційні, скажімо, тим же ж вікнам, тим же дверям, і бути мінімізовані, скажімо так, можуть бути освічені, не повинні бути встановлюватися як стенд. Петицію депутати Коломийської міської ради мають розглянути вже на найближчих засіданнях. Якщо її підтримують, то з історичної частини міста власники сітілайтів та бігбордів повинні будуть демонтувати ці носії зовнішньої реклами. Лишень закінчиться термін дії договорів.